Вельмишановні учасники брифінгу, сьогодні ми з вами зібралися з питань чергового призову на військову службу. Якщо взяти до уваги військову агресію проти нашої країни, то цілком очевидно, що така зустріч є надзвичайно важливою. Попередні призови виявили певний негативний досвід, тож постало питання проаналізувати та запобігти його повторенню у цьому році. Саме з цією метою ми ініціюємо сьогодні зустріч представників виконавчої влади, членів районної призовної комісії та журналістів району, щоб донести до суспільства факт чергового призову громадян та не допустити непорозумінь щодо проведених заходів, пов'язаних із призовом громадян на строкову службу. Через створення районного свого роду такого медіа-комунікативного майданчика, ось із залученням засобів масової інформації, представників місцевих органів державної влади, місцевого самоврядування та громадських організацій. Загалом хочу сказати, що ми плануємо провести два брифінги на час весняного призову. Ось перший у період з 1 до 6 березня, ну і другий, який вже буде безпосередньо посвячений призовній компанії, на початку квітня. Хочу також сказати, що питання, які сьогодні ми підготовили, носять інформаційний характер. Ось і стосується основному частині законодавства щодо забезпечення призову громадян по Золочівському району. Отож, щодо організації проведення призову на строкову службу весною 2018 року. З 01 березня 2018 року набрав чинності пункт 1 статті 3 указу президента про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2018 році від 15.02.2018 року. Призову на строкову військову службу підлягають громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення військової частини виповнилося 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку. Основним завданням під час проведення чергового призову, як і раніше, є недопущення зниження якісної характеристики призовного ресурсу, який направляється для комплектування військ. Розподіл та призначення призовників здійснюється пропорційно з урахуванням потреби і наявності призовних ресурсів як для Збройних сил України, так і для інших військових формувань. Призвані військовослужбовці строкової служби до участі в АТО не залучаються. Хочу ще раз повторити, тому що було багато спекуляцій на минулих призовах відносно саме ось залучення цих військовослужбовців строкової служби, значить, до участі у АТО. Ну, довідково скажу так, що під пунктом 8, пунктом 7 рішення Ради національної безпеки і оборони України від 28 серпня 2014 року про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення обороноздатності, введеного в дію указом президента України від 24 березня 2014 року номер 747, Міністерство оборони України разом із Національною гвардією визначено вжити заходів щодо унеможливлення залучення військовослужбовців строкової військової служби до виконання бойових завдань антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Оце така відповідь на запитання, що я сказав, дуже важливе, ось з яким ми неодноразово стикалися на попередніх призовних компаніях. Друге. Хто здійснює призов на строкову військову службу? Слід значити, що призов громадян України на строкову військову службу є безпосередньо державною функцією, який організовується та здійснюється районними державними адміністраціями за участі і взаємодії із військовими комісаріатами в частині нашого району, це Золочівським райвійськоматом. Для проведення призову у районі утворена призовна комісія, яку очолює голова комісії, заступник голови райдержадміністрації. Членами комісії є
військовий комісар, заступник керівника органу управління освітою, заступник начальника територіального органу національної поліції, лікар, що організовує роботу медичного персоналу з медичного огляду призовників, психолог соціальної служби райдержадміністрації, представники Збройних сил та інших військових формувань і секретар комісії. На сьогоднішній день таке розпорядження головою районної державної адміністрації підготовлено, а комісія готова виконувати функції, поставлені на неї на час призовної кампанії весни 2018 року. Дуже важливе питання, які дії призовника, коли він отримує повістку. Це перше. Якщо він вчасно не звернеться до військкомату. Відповідальність призовників за порушення правил військового обов'язку. Ну, це питання озвучить військовий комісар з Волочиського району військового комісаріату Вільоц Петро Олександрович. Прошу, Петро Олександрович. Дякую. Доброго дня всім шановним присутнім. Доповідає військовий комісар з Волочиського району військового комісаріату підполковник Вінгольц. Значить, по цих питаннях, які дії призовника, коли він отримує повістку, і якщо він невчасно звернеться до військового комісаріату. Призовникам, які надійшла повістка від районного військового комісаріату на прибуття до призовної дільниці та проходження комісії, зобов'язані прибути в пункт і срок, визначений у цій повістці. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла до призовників, всі громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися в 10-денний термін на призовну дільницю з дня відповідного чергового призового, визначеного указом президента України. Я би хотів на тому питанні зосередити увагу, тому що багато приходять призовників в основному після призову. Спілкуємося з ними. Буває таке, що і притягуємо до адміністративної відповідальності, якщо немає поважних причин неявки. У мене не було повістки. Я не знав, що мені треба з'явитися на військкомат. Я би дуже просив це питання. У разі, якщо, ще раз повторюся, у разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла до призовника, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначеного президентом України, указом президента України. Наступне. Призовники, які змінили місце проживання, зобов'язані в 7-денний термін прибути до районного військового комісаріату, стати на військовий облік по місцю проживання. Також керівники підприємств, організацій, навчальних закладів, незалежно від підпорядкованості та форм власності, зобов'язані на вимогу військового комісаріату забезпечити своєчасне прибуття громадян призовного віку до призовних дільниць. Значить, поважними причинами неприбуття призовника до призовних дільниць у строк, встановлений військовим комісаріатом, які підтверджені відповідними документами, можуть бути перешкода стихійного характеру, хвороба призовника або іншими обставинами, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений строк. Смерть його близьких родичів, батьків, дружини, дітей, рідних, братів, сестер, діда, баби. Але це все, я повторююся, має бути підтверджено відповідними документами. Значить, за порушення правил військового обліку та неявку на виклик до військового комісаріату без поважних причин, призовники притягуються як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної відповідальності згідно із законодавством. В мене коротко все. Дякую. Так, дуже важливе питання – це і медичний огляд призовників. Просимо члена РПК Кандала Василя Зиновича озвучити це питання. Будь ласка. Медичний огляд призовників проводиться відповідно до положення про військову лікарську експертизу та медичний огляд у Збройних силах лікарями, хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, окулістом, отоларингологом і стоматологом. В разі потреби для медичного огляду призовників залучаються лікарі інших спеціальностей. Огляд проводиться в повністю обладнаних та забезпечених необхідним медичним інструментом та медикаментах кабінетах. Перед проведенням медичного огляду призовників лікарі-спеціалісти уважно ознайомлюються з медичними документами,
одержаними з лікувально-профілактичних закладів з метою врахування їх відомостей під час оцінку стану здоров'я, фізичного розвитку і визначення ступені придатності призовників до військової служби. Керівництво роботою медичного персоналу на призовній дільниці здійснюється лікарем-членом призовної комісії, призначеним з числа найбільш кваліфікованих лікарів-спеціалістів, які мають необхідні знання і досвід в галузі військово-лікарської експертизи. Придатність призовників до військової служби за станом здоров'я та фізичного розвитку кожним лікарем-спеціалістом визначається методом індивідуальної оцінки. Висновки про придатність або непридатність призовників до військової служби, подані ними скарги та об'єктивні дані, виявлені в процесі медичного огляду, а також установлений діагноз, заноситься кожним лікарем-спеціалістом в облікову карту призовника та інші документи, передбачені положенням про військово-лікарську експертизу. Скріплюється особистим підписом лікаря-спеціаліста із зазначенням дати проведення медичного огляду. Після проходження призовником медичного огляду лікар-член призовної комісії перевіряє якість записів і висновків лікарів про придатність призовників до військової служби та обґрунтованість установлених їх діагнозів. У мене все. Дякую. Так, дуже важливе питання, теж неодноразово виникало під час призовних компаній, стосувалося, які категорії громадян не підлягають призову. І які довідки та документи для цього потрібні. Прошу, Петро Олександрович. Значить, по суті даного питання хочу доповісти. На жаль, є такий багато в основному громадян призовного віку, які мають право на відстрочки, звільняються від призову, але чомусь бояться приходити на військкомат, приносити нам відповідні документи, представляти і отримувати згідно закону право на відстрочку від призову на строкову військову службу. Я зараз доведу, які документи і хто має право. Значить, призову на строкову військову службу не підлягають громадяни України, які за рішенням районної призовної комісії відповідно закону отримують відстрочки. Це є за сімейними обставинами: непрацездатні батьки, неповнолітні брат або сестра, одну дитину до 3 років, двоє і більше дітей, а також вагітну дружину. За станом здоров'я до 1 року, які визнані тимчасово непридатними до військової служби, також для здобуття освіти в усіх навчальних закладах на денній формі навчання. Для продовження професійної діяльності, це в основному педагоги з вищою освітою та медичні працівники у сільській місцевості, за умов повного навантаження. Зареєстровані священнослужителі, сільські, селищні, міські голови, також кандидати, доктори наук, які працюють за цим напрямком, резервісти, працівники органів внутрішніх справ. Є також категорія громадян, які взагалі звільняються від призову. Це є за станом здоров'я, визнані непридатними до військової служби, виконали обов'язок служби у резерві протягом першого та другого контрактів, батько або мати, рідний брат або сестра, яких загинули, померли або стали інвалідами під час проходження військової служби або зборів. Також були ті, що були засуджені або позбавлені волі після закінчення вищих навчальних закладів з присвоєнням військового офіцерського звання. Значить, право на одержання призовниками відстрочки від призову повинно бути підтверджено відповідними документами, які подають призовники до військового комісаріату. Хочу наголосити, що призовник особисто повинен, зобов'язаний ці документи представити. Це є письмова заява призовника, довідка про склад сім'ї форми 3, копія паспортів, свідоцтва про одруження, про народження дітей, документи, якими достовірно установлено, що на утриманні призовника перебувають особи, медичні документи за підписом головного лікаря лікувально-профілактичного закладу, скріплені печаткою про вагітність дружини. Також призовники, яким надається відстрочка, зобов'язані
щороку до 1 жовтня подавати у військовий комісаріат документи, які підтверджують їх право на відстрочку. В мене все. Дякую. Скажіть, будь ласка, так. Ви сказали, що притягається до адміністративної і кримінальної відповідальності. Скажіть, будь ласка, за минулі призови скільки було притягнуто? За минулий призов осінь нас було притягнуто до кримінальної відповідальності, не було притягнуто, але є зараз, ведеться відкрите кримінальне провадження по одному призовнику, я не буду називати прізвище, на даний час ведеться ще слідство. І до адміністративної відповідальності, на жаль, нас дуже багато було притягнуто до адміністративної відповідальності, точної цифри не скажу, в районі десь чоловік 30-35 призовників. А яка саме адмінвідповідальність? Значить, тут є різна, тому що згідно закону, коли перший раз він не являється на, скажімо так, порушення цього характеру, перший раз, значить, там одна відповідальність, якщо протягом року повторюється це саме порушення, зовсім інакше, тобто збільшена відповідальність. Це переважно штрафи, так? Це переважно адміністративна відповідальність, так. Так, шановні колеги, я хочу сказати, що в складі районної призовної комісії присної Національної гвардії ось до Пелеча Олег Орестович, старший помічник відділення кадрового навчального центру. Хочу сказати, що призовники строкової служби проходять службу, як і контрактники, тож Олеже Орестовичу, будь ласка, вам слово. Дякую. Одним із переважних таких моментів, аспектів позитивних, коли військовослужбовець проходить строкову військову службу, мабуть, є те, що йому цей період служби стає скучний. І хотів наголосити такий момент, що кожен військовослужбовець строкової служби має можливість після 3 місяців проходження строкової служби укласти контракт і проходити військову службу не там, де його направили, а має можливість перевестися за місцем проживання батьків, рідних, і проходити службу там, де знаходиться його сім'я. І, відповідно, коли військовослужбовець підписує контракт, він отримує достойне грошове забезпечення. На сьогодні воно становить 7400 гривень. Ось, також хотів наголосити те, що військовослужбовці, які проходять строкову військову службу Національної гвардії України, зараз змінено підходи у підготовці військовослужбовців строкової служби. Вони не займаються такими справами, як раніше займалися там прибиранням в основному, там заступанням наряди, займаються виключно бойовою та спеціальною підготовкою. Змінено системи і підходи в логістиці, в системи бойової та спеціальної підготовки. Як сказав Ігор Миколайович, військовослужбовці Національної гвардії, в тому числі, відповідно до указу президента, участі в антитерористичній операції не приймають. Дякую за увагу. Дякую вам. Дуже важливе питання – це соціальні гарантії. Це, значить, це питання готового Шаверовського Тарас Володимирович, заступник начальника відділу освіти, да. Шановний Тарас Володимирович, прошу озвучити його. Дякую. Насправді гарантії правового і соціального захисту призовників забезпечуються відповідно до Конституції України, а також до нормативних документів, зокрема Закону України про Збройні Сили України, про соціальний і правовий захист військовослужбовців, про державні гарантії соціального захисту і інші. На які ж, насправді, соціальні гарантії може розраховувати призовник? При призові їм виплачується грошова допомога у розмірі 2 прожиткових мінімумів, встановлених на 1 січня поточного календарного року. Станом на 1 січня 2018 року ця сума становить 3,5 тисячі гривень. Під час проходження строкової служби зараховується військова служба зараховується до стажу роботи, що дає право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах. За військовослужбовцями строкової служби зберігається робоче місце та середній заробіток особам, які офіційно були працевлаштовані на момент призову.
Також хочу повідомити про те, що військовослужбовці, які перебувають на строковій службі, знаходяться на повному державному утриманні, розміщуються в казармах, забезпечуються щоденним триразовим гарячим харчуванням, військовою формою, одягу тощо. Після звільнення в запас протягом місяця з дня взяття на військовий облік за місцем проживання за поданням військового комісаріату виплачується матеріальна допомога у розмірі середньої заробітної плати на день призову, але не менше прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого на 1 січня календарного року, встановленої на день призову для громадян, які працювали, а також у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого на 1 січня календарного року, встановленого на день призову. Це для громадян, які не працювали станом, коли їх призвали до строкової військової служби. Крім цього, усі військовослужбовці строкової служби забезпечуються пільгою на безоплатний проїзд усіма видами транспорту загального користування. А також члени сімей мають переваги при працевлаштуванні, а також при скороченні, якщо відбувається на підприємствах чи то організаціях зміни істотні в умовах праці, такі члени сім'ї мають переважну перевагу. Державою також виокремлюється окрема діяльність, робота, пов'язана з соціальною професійною адаптацією військовослужбовців, які до призову не працювали. Це через центри зайнятості проводяться різноманітні перекваліфікації з метою працевлаштування військовослужбовця, який завершив строкову службу на роботі. У мене коротко все. Щиро дякую. Дякую вам. Ну, шановні учасники брифінгу, ми, в принципі, окреслили були, а я це сказав з самого початку, певне коло питань, які, на нашу думку, ще раз кажу, маю на увазі, районної призовної комісії були важливі, були актуальними, які повторювалися, ось не тільки, скажімо, під час призову осіннього 2017 року чи весняного, але і раніше. Тому ми вважали за необхідне донести таку інформацію ось до суспільства, до громадян, до призовників, до батьків, до органів місцевого самоврядування, хто за що відповідає, хто несе яке покарання. Ось і хотів би, знаєте, сказати, що усі ми прагнемо жити у суспільстві, де би панувало верховенство права. Ми сьогодні не закликаємо, і в нас не стоїть питання щодо обговорення чи дискусія відносно правильності призовної служби, строкової служби. Ось. А сьогодні чинне законодавство, і ми спонукаємо і надіємося, що наша прес-конференція, ця інформаційна вся кількість цього матеріалу, яку сьогодні отримають громадяни нашого району, і не тільки, а буде корисною, і ми зможемо без проблем, як і раніше, виконувати плани і завдання поставки мобілізаційного ресурсу у збройні війська, збройні сили нашої держави, тим самим забезпечуючи обороноздатність нашої держави. Якщо є запитання, будь ласка, прошу задавати. Немає, так? Ну тоді дякую всім за участь у брифінгу. Наступний час проведення буде додатково ще озвучений. Дякую всім за участь у наших заходах.